В одній з аудиторій історичного факультету Тернопільського педагогічного університету плетуть сітки для українських захисників. Сітку натягує житель Луганської області Петро Вацько. Каже, сюди приходить щодня впродовж півтора року. Процес дуже такий тяжкий, трудоємкий, займає дуже багато часу, тому сюди час обращається, щоб приходили сюди люди і всі допомагали. Ну, це такий квадрат, я вам скажу чесно, часа 3-4 треба на один, оце, щоб закінчити. А ви тут читаєте, на одній сітці 8-10 штук, ну, зависимо від довжини сітки. Плете сітку Віра Мордасова. Жінка також приїхала до Тернополя з Луганської області. Розповіла, як плетуть сітки. Є схема. Беремо 5 клітин, третя робоча, через третю прошиваємо, після п'ятої ловим. Знову через третю прошиваємо, після п'ятої ловимо. І так йдемо. Уже маючи досвід півтора року, я вчора це такий квадрат сплела за 2 години. Студенти в'яжуть трошки скорше, вони молоді. Ми їм готуємо тканину. Син на фронті. Тому що знаю, що це треба, тому що більш нічого не можу зробити такого по силі, згідно віку. От тому і ходимо сюди щодня. Мусимо допомагати хлопцям. Сьогодні сітки передають у 3 бойові підрозділи, які зараз на передовій, розповів декан історичного факультету Тернопільського педуніверситету Володимир Кіцак. Спецбат «Опфор», далі в 59-ту механізовану бригаду і в 3-ю штурмову бригаду. По відео, мабуть, всі знають, де вона розміщена і яка її роль. Це фактично плоті від плоті Азова, це по суті є Азов, і хлопці воюють не те слово професійно. Відповідно, ми допомагаємо в першу чергу тим, хто дійсно воює, хто не кине ті сітки в болото, про всяк випадок. Ось. Відповідно, сьогодні поїде 30 сіток по 35 в середньому квадратних метрів кожна, це 1050 квадратних метрів. Сітки виносять на вулицю, це роблять студенти факультету. Одна з них – Анастасія Харчишин. Каже, також плела сітки. Я долучалася, але дуже рідко, але це єдине зараз на даний час, що ми можемо допомогти нашим військовим. Перед тим, як занести сітки на пошту, однією з них накрили мікроавтобус, щоб продемонструвати, як маскують техніку на передовій. За словами Володимира Кіцака, з 2014 року студенти і волонтери історичного факультету сплели і передали бійцям 1254 сітки. Загальна площа цих сіток – більше 40 тисяч квадратних метрів. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.